Три нових автобуси під номером 1А у Тернополі курсують з 12 серпня. Їх комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» отримало у червні. Автобуси відвоювали у Львівського автобусного заводу за невиконаний протягом кількох років договір постачання двох тролейбусів. Спочатку автобуси працювали в режимі маршрутного таксі. Проїзд – 2 гривні 50 копійок та обмежена кількість пільговиків. Сьогодні виконком міськради прийняв рішення перевозити пільгові категорії пасажирів без обмежень. Вони сьогодні будуть працювати в режимі необмеженої кількості пільговиків. Але, на жаль, поки що залишається вартість проїзду 2 гривні 50 копійок через те, що законодавство є надзвичайно серйозно, регламентує використання субвенцій. І через те, що ми не можемо переступити його, тому що за це можна бути тяжко покараними, поки що ситуація оперативно могла змінитися тільки таким чином. 2 гривні 50 копійок. Такий тариф протримується, каже Ігор Мединський, щонайменше до кінця 2013 року.